Чемпіонат України з волейболу серед чоловіків у другій лізі цього року проходить за коловою системою. На першому етапі у три тури грає з десяток команд. Поділені вони на три зони – центральну, західну і східну. І лише дві кращі потраплять у другий етап змагань. Відбудуться три тури, тобто кожна з кожної команди програють три рази. Це в цьому році це один тур, потім в березні другий тур і в квітні. Після того переможці з підгруп вже будуть формувати четвірку, котрі будуть боротися за перше місце, перше, друге, третє місце у чемпіонаті України. Перший етап будуть проводитися в кожному місті, в командах, в зонах. Другий етап фінальний буде проводитися в два тури. Місце призначення змагань буде визначено пізніше. Федерація волейболу України. Федерація волейболу України є призначена на проведення першого туру, який відбувається в місті Хусті. Ці змагання приймає 4 команди участь. Це команди футбольного клубу Ратосове, села Ратосове, село Нижнє Селище, команда з Іршави і з Івано-Франківської області, команда спортивного клубу Прикмет. Власне, у Хуській районній спортивній школі і відбувся перший тур другої ліги чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Західна зона». Це не аматорська ліга, це вже не просто волейбол, а це вже інакший. Але це добре, бо саме такими вимогами, саме такими серйозним ставленням ми будемо виховувати серйозне ставлення молодого покоління до цієї гри. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім, щоб ви отримали перемоги, але буде лише один переможець в чемпіонаті. Нагадаємо, беруть участь в першому турі чемпіонату 4 команди, з яких 3 закарпатські, Хустські, Рокосово та Нижнє Селище, а також Іршава. І гість краю – село Прибилів, Тлумацького району Івано-Франківської області. У першій грі на майданчику зустрілися рокосівчани та Івано-Франківська команда. В минулому році досить непогано виступила команда Рокосова, хоча в фінальну частину потрапила команда «Спартак» Свалява, яка Закарпаття. Як цього року виступить команди, подивимося. У результаті змагань сильнішими та кращими виявилися волейболісти з Нижнього Селища. Вони набрали 9 очок, за ними Прибилів, у них 6 очок. Іршава ж набрала 2 очки, а Рокосова – всього одне. Наступний тур чемпіонату відбудеться у березні у Тлумачі Івано-Франківської області.